за кордон із дітьми. Якщо влітку чимало родин планували відпочинок на морі в Україні, то з осені шлях за кордон. І якщо для відпочинку у межах країни досить взяти паспорт і свідоцтво про народження дитини, то з подорожами за кордон дещо складніше. Які документи потрібно мати, куди поїхати та що покласти в аптечку, аби відпустка була вдалою, дивіться далі. Мандрувати із дітьми не складно, впевнена дніпрянка Сусана Біліба. Родина подорожує з 4-річною донечкою Аріною декілька разів на рік. Вперше усі разом вирушили за кордон, коли дівчинці був лише рік. Наверное, все-таки приоритетным для меня комфорт в плане чего? Чтобы были нормальные условия в номере, то есть там кровать, душ. И, конечно же, чтобы этот отель сам находился где-то недалеко, именно от аэропорта, в том плане, чтобы мы не ехали там 4 часа. Мандрівниця зі стажем каже, поїздки їхня родина завжди планує заздалегідь, тому вже зараз обирають місце наступної подорожі. Дуже хочеться в Домінікану, але поки з трудом ми представляємо, як вона 12 годин в самоліті. Но она говорит, что надо лететь. Турагенти розповідають, зараз найбільшим попитом у туристів, які подорожують з дітьми, користуються Єгипет, Болгарія, Албанія, Греція, Мальдіви, Домінікана та Арабські Емірати. Для в'їзду в ці країни потрібен негативний ПЛР-тест або сертифікат вакцинації. Виключення – діти до 6 років. Зараз високий сезон турецький, любима система питання – все включено, анімація, яка в тому числі для дітей, дітські клуби – це все є. Батькам, які планують вирішити у закордонні мандри разом із дітьми, варто потурбуватися завчасно про документи, кажуть адвокати. Якщо малеча подорожує за кордон з батьком або матір'ю, які не живуть у шлюбі, то в'їзд можливий лише за нотаріально посвідченої згоди другого з батьків. Також дітям до 16 років при собі необхідно мати біометричний закордонний паспорт та страхування на час поїздки. До будь-якого нотаріуса необхідно прийти з паспортом, з своїм ІНН, а також свідоцтвом про народження дитини. І в ньому зазначається саме місце, куди буде виїжджати дитина, а також зазначається строк, на який буде виїжджати дитина. Дуже часто рекомендують вказувати більше трохи срок, там на 2-3 дні. Аби уникнути неприємностей під час подорожі, треба подбати й про інші речі. Зокрема, першим пунктом у списку має бути аптечка, наголошують лікарі. Опіки, теплові удари, харчові отруєння, алергія – це найбільш поширені недуги, які підстерігають відпочивальників. Тож при собі варто мати мінімальні. Мальний набір ліків як для себе, так і для дитини. Це якщо підвищення температури, якісь жарознижувальні препарати, які підходять саме для дітей. І ми маємо розуміти, що дозування ліків для дитини інше, ніж для дорослих. Тому слід підлаштовуватись під дитину. Плюс, це таке, можна порада, якусь мазь слід покласти в аптечку, яка знімає подразнення, знімає зуд, чесання, да, тому що діти часто навіть при укусах звичайних комарів, вони розчісують собі ці язвички. Тож, аби відпустка вийшла вдалою та принесла лише позитивні емоції, плануйте її та готуйтесь заздалегідь. Марія Требушенко, Сергій Макаров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал відкритий.